Друзі, вітаю! Росія атакувала українські міста, Росія атакувала кілька українських областей шахедами. Під ударом були Київська, Черкаська, Житомирська, Вінницька, Одеська, Сумська, Дніпропетровська, Полтавська, Херсонська, Харківська та Донецькі області. Росія атакувала шахедами. Українські ППОшники попрацювали на славу. Більше 70 шахедів довелося збивати. Давайте поговоримо. Російські винищувачі сьогодні вночі супроводжувались німецькими винищувачами, тому що росіяни літали біля повітряного простору Латвії. Росія випробовує НАТО на слабо. А далі Сікорський, польський міністр закордонних справ, визнав грошей на угоду по закупівлі зброї для України, так звана чешська ініціатива, вони не дають. Але копають Україну, хочуть займатися тут кладовищами, ексгумацією і, власне, займатися всім тим, що було 80 років тому, а не тим, що треба робити зараз. А як так? На і різні політичні маніпуляції гроші є, а дати гроші на зброю немає. Давайте по цьому теж пройдемось. Ну і, власне, є позиція Європейського Союзу на погрози Путіна на пряму участь в Європі, плюс є позиція Guardian, що начебто вже дали Україні добро бити ядеркою, ракетами вглиб Росії, це, бачите, думаю про хороше. А Росія говорить, що треба десь випробувати свою ядерку. Розкажу про деталі, де хочуть випробувати, давайте все проаналізуємо. Дві речі. Підпишіться на цей YouTube-канал, під цим відео чорна кнопка, натискайте. Друге, зробіть донат, ми вже більшу половину збору зібрали, і купуємо 4 автівочки, і вони поїдуть на Донбас. Тому, будь ласка, давайте пошвидше це зробимо. І пошвидше запустимо. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський визнав затримки в польському фінансуванні чеської ініціативи стосовно постачання Україні артилерійських снарядів. Тобто, дякуючи пану Сікорському та його Мінфіну, Україна замість того, щоб відповідати на російські обстріли, наприклад, 10, ми можемо стріляти один. Тому що Польща каже, гроші треба на вибори. Гроші треба на політичні маніпуляції, гроші треба, щоб історією займались не історики, а політикани. Маргінальні партії, які дуже часто отримують гроші з російської казни. От сьогодні на це гроші є. Сікорський підтвердив, що Польща високо цінує чешську снарядну ініціативу і досі готова вкласти в неї раніше обіцяні кошти по 50 мільйонів євро в 24-му і в 25-му. Тобто грошей немає. Да? На історію, на політику гроші є, на це грошей немає. Він зазначив, а я вам зараз знайду гроші, півсекунди. Він зазначив, що платежі трохи запізнюються, пояснивши це кримінальною справою, відкрити проти колишнього голови державного агентства, от Міхала Кучмерського, звинувачують, що він організував злочинне угрупування, ну і далі, далі. Одним словом, гроші були, гроші будуть, але зараз грошей немає, каже нам Сікорський. Але з'являється паралельна новина, що той же Сікорський каже, що ми готові Україні дати в борг на ремонт її техніки. Тобто, дати в борг і отримати собі замовлення, щоб заробити на нас. А я нагадаю, часто ремонт в Польщі і Німеччині відрізнявся в 10 разів. Наприклад, на танках. Я пам'ятаю, 22-23 рік. В Німеччині можна поремонтувати за 40, в Польщі за 300 тисяч. Чому така різниця? Їхати ближче, ремонт те саме, люди заробляють менше, страховки дешевші. Але Польща каже, ми вам готові дати в борг 100 мільйонів, щоб ремонтувати вашу техніку. Непоганий бізнес. Ти не даєш гроші на ракети і на артилерію. Страждає техніка і везеш її в себе ремонтувати. Заробляєш 100 мільйонів, знову даєш їх в борг і так далі по кругу. Ну виходить так. Друзі, ну ви нас геть за дурнів маєте. Тобто позичити гроші є, а вкласти в загальну безпеку грошей нема. Буде затримка. Розумієте, це дуже непорядно і це дуже несправедливо. І так робити точно не треба. Газета «Guardian» вийшла з новиною, що, слухайте, Байден вже практично готовий дати добро, Байден вже знає всі ризики, йому донесли, і треба, власне, приймати рішення бити по території Росії.
Правда, ми ця тема теж трошки вже дістала, ми вже дуже довго говоримо, що треба бити, треба бити, треба бити, але нічого не відбувається. Ну і десь скоро вже Байден має це вже рішення дати, The Guardian його так підпирає, каже, давай, давай, давай. Гарно вийшло PBS, американське видання, каже, дивіться, не треба гадати на кавовій гущі. Дав Байден добро, не дав Байден добро. Коли перша західна ракета прилетить в Росію, ви почуєте, що добро дали. І це буде найкраща історія. Мені ця думка подобається найбільше. Нема чого переливати з пустого в порожнє. Краще побачити, як ці ракети летять. Дотиснути, вирішити і все. На цьому закрити. Цікаво, що Кір Стармер сказав, він зараз летить, чи вже прилетів, але заяву робивши з літака, спілкувався з пресою. Кір Стармер сказав, що Росія почала цю війну, вона її має завершити, тобто вийти з України. Пам'ятаєте відому в Україні фразу «Війна з Криму почалася, Криму має і завершитися». Це теж дуже гарно лягає на вчорашні слова Бориса Джонсона, який сказав, що розпалась Британська імперія, ми допоможемо зробити, щоб розпалась і Російська імперія. І Борис закликав до перемоги України, хоча включав відео Трампа, де там не зовсім так красиво і яскраво його друг казав. Але бачимо, що Борис виступає, Кір Стармер виступає, ну і зараз всі намагаються накрутити Байдена, що все-таки давай бити по території Росії, тим більше, що це не несе загроз, це говорять і в Європейському Союзі, відреагували на погрози Путіна про пряму участь Європи в війні, сказали їм далі допомагати Україні. Тобто їх це не налякало. От, трошки налякало натівські літачки, які єврофайтери, які сьогодні літали за російською тушкою і сушкою, які намагалися там десь проникнути в повітряний простір. Виключили радари і поплили, значить, полетіли дивитися, що ж там в Латвії цікавого. Добре, що там були німецькі винищувачі, вони супроводжували ці російські тушки, ну і вивели їх з латвійського повітряного простору. Також в Китаї зараз проходить військовий форум, і там генерали закликають до миру і кажуть, що тільки переговори можуть до цього призвести. Правда, Зеленський назвав деструктивною їхню формулу миру і дуже хоче провести свій захід вже в листопаді, коли оберуть американського президента і коли можна буде робити, скажімо так, збір під гарантії когось великого, великого поліцейського, і можна буде робити збір цих країн і казати, ну от Штати за, новий президент, це мінімум вотум на 4 роки, давайте з цим працювати. Ну і остання новина, це такі оперативні новини, хотів вам все повідомити. Росія вивела в Чорне море 16 кораблів. Ну і це непогано. 8 суден, з них 5 рухались з протоки Босфор, 3 судна, з них 3 продовжили рух на прямому протоки Босфор. Натомість в Азовському морі кораблі відсутні. Ну, якщо там з'явилися 16 кораблів, там з'явиться 16 українських дронів, які ці кораблі потоплять. Подивимось, можливо, всі одразу, а можливо, частинами. Друзі, це вся інформація. Питання просте і банальне, те, що пише Guardian. Дасть Байден добро чи не дасть? І все, більше до цього питання не повертаємося до моменту, поки не почуємо або заяву Байдена, або, власне, коли вже будуть прильоти в Росії. Це вся інформація. Підпишіться на канал, зробіть донат, напишіть коментар. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.